Ми знаходимося на шляхопроводі, який з'єднує центральну частину міста зі східним масивом. Сьогодні тут розпочали ремонтні роботи із заміни пошкодженого асфальтного покриття однієї з пішохідних зон. Бачите, тут діри, вже бетон, діри, і ми це все відстраняємо, беремо, бетонуємо, ставимо паливку, заливаємо діри, щоб не було діри. Було. Але то таке тимчасово, то треба ремонтувати вже капітальний ремонт. Тернополянка Олена Бусак каже, тротуар давно потребував ремонту. Приходилося не разу гуляти, були такі незручності. Тут покриття трошки, ті горбики, ямки, звичайно, мені здається, особливо мамок, матусь з діточками це не влаштовує. Коли вечором йти, то і можливо якусь травму отримати, бо ямок незамітно. Керівник підрозділу, який відповідає за стан шляхово-мостового господарства міста Олег Вітик, розповідає, руйнування пішохідної зони шляхопроводу на вулиці Руській виявили під час сезонного обстеження. Обстеживши, ми побачили, що пішохідні плити, 90% на пішохідних зонах, вони ще існуючі і в нормальному робочому стані. Оцих 10%, які необхідно буде міняти, ми будемо планувати на другий рік при формуванні технічного завдання. Додатково хочу сказати, що оці з початку моста, десь метрів 30, ми міняли пішохідні плити десь років 8 тому. Вони зараз в робочому стані. Цього року поточний ремонт на даній ділянці буде завершено. Любов Гадомська, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.